Для впорядкування та наочного подання в документах різноманітних даних використовують таблиці. Дані, подані в таблиці, виглядають компактно та зручно для сприймання. Таблиця складається зі стовпців і рядків, на перетині яких є клітинки. Стовпці, рядки та клітинки є об'єктами таблиці. Як видно з наведеного прикладу, висота рядків і ширина стовпців таблиці можуть бути різними. Кілька клітинок можуть бути об'єднані в одну, а деякі з клітинок можуть бути розділені на кілька. У клітинки таблиці можна вставляти графічні зображення. Для різних об'єктів таблиці можна встановити різні межі та зафарбування. Для створення таблиці у текстовому документі необхідно обрати вставити таблиця, натиснувши ліву кнопку миші, виділити на схемі потрібну кількість рядків та стовпців. Після чого відпустити кнопку. Таким способом можна вставити в документ таблицю, у якій не більше, ніж 20 стовпців і 20 рядків. Після того, як таблицю створено, її потрібно заповнити даними. Текст вводиться в поточну клітинку таблиці за відомими вам правилами введення тексту. Під час уведення даних у клітинки висота рядка автоматично змінюється, оскільки такий режим установлено в програмі за замовчуванням. Щоб перемістити курсор у певну клітинку, її потрібно вибрати вказівником або скористатися клавішами керування курсором. Стрілки вправо та вліво дозволяють переміщувати курсор до наступного або попереднього символа тексту. Стрілки вгору та вниз. Переміщують курсор на наступний або попередній рядок тексту. Натиснення на клавішу TAB перемістить курсор у наступну клітинку таблиці. При цьому текст у клітинці виділиться. Shift.TAB перемістить курсор у попередню клітинку таблиці також з виділенням тексту. Текст у клітинках таблиці, саму таблицю та її об'єкти можна редагувати та форматувати. Для виконання цих операцій об'єкти таблиці, над якими виконуються дії, потрібно зробити поточними або виділити. Виділяти клітинки, рядки, стовпці таблиці можна протягуванням, тобто клікаємо лівою кнопкою миші у будь-якій клітинці таблиці і не відпускаючи кнопку, починаємо переміщувати мишку у потрібному напрямі. Також можна скористатися клавішами керування курсором, натиснувши при цьому клавішу Shift. Всю таблицю можна виділити, встановивши курсор у ліву верхню клітинку таблиці і натиснувши Shift стрілку вгору. Редагування тексту в таблиці здійснюється звичайними способами, Редагування самої таблиці передбачає додавання або видалення окремих її об'єктів, об'єднання або розділення клітинок таблиці тощо. Команди для редагування доступні, коли курсор знаходиться в одній з клітинок таблиці, або коли одна або декілька клітинок виділені. Клікаємо правою кнопкою миші. І в контекстному меню обираємо необхідну команду. Також можна обрати формат, таблиця і скористатися необхідною командою. Під форматуванням таблиці розуміють операції, які змінюють значення властивостей таблиці, установлення ширини стовпців і висоти рядків, способу вирівнювання таблиці на сторінці документа і тексту у клітинках, кольору та товщини ліній меж клітинок, заливки у клітинках тощо. Для форматування тексту в клітинках можна скористатися стандартними засобами програми, які ми вже розглядали. Розміри окремих об'єктів таблиці можна змінювати за допомогою перетягування межі об'єкта. Наведення вказівника на межу рядка чи стовпця змінює його вигляд. Під час перетягування блакитна лінія демонструватиме нове положення межі. Також можна скористатися перетягуванням маркера межі. Коли курсор розміщено в області таблиці, на горизонтальній лінійці з'являються маркери меж стовпців, а на вертикальній маркери меж рядків. Перетягуючи їх, можна змінити розміри відповідних стовпців і рядків. У властивостях таблиці також можна змінити деякі параметри. Для меж таблиці або її окремих об'єктів можна встановити колір, товщину, тип ліній контуру. Внутрішні частини об'єктів таблиці можна зафарбувати різними кольорами.